Нічні тролейбуси виїхали на маршрути Хмельницького 1 лютого. Донині продовжують курсувати за трьома напрямками. Вночі вони їздять рідше, ніж у світлу пору доби, але мають чіткий розклад руху, який, до слова, намагалися прив'язати до розкладу потягів. Щоправда, за нічні катання мусять платити усі, навіть пільговики. Та хмельничани не проти. Кажуть, такий вид транспорту в місті відміняти не варто. В Хмельницькому думаю, що все потрібно. Я би скористалася, тому що ми часто з готелі нам треба вночі добиратися і таксі. Викликаємо. Наприклад, хтось в гостях затримався і не має кошти на таксі. Чим їхати? Я думаю, що потрібно. Якщо ночі, то потрібно, бо тому що молодь користується ним. А так як вже для стариків, то що старики де вештають вечором, ти сидять вдома. Так як крім приватних, скажімо так, таксі, більше нічого немає. Можливо, що так. Це для міста, можливо, буде добре. Думаю, потрібно. Бо хтось може не мати гроші на таксі, йому воно стане в пригоді. Ще ні разу не доводилось користуватись нічним тролейбусом, але думаю, ну це ж практика таких великих міст, там в Вінниці є нічні тролейбуси, і люди якби не скаржаться. Думаю, точно гірше від того не буде нікому. А далі парадокс. Містяни начебто не проти нічних тролейбусів, але користуються ними вкрай рідко. Тож наразі про шалену популярність таких маршрутів годі й казати. Як підрахували в електротрансі, за ніч у Хмельницькому перевозять близько 100 пасажирів. Аби стати рентабельним, потрібно вчетверо більше. Сьогодні ми маємо, можливо, не такий великий виручку, яку би ми хотіли, але, ви знаєте, люди, які користуються нічними тролейбусами, вони надзвичайно вдячні і міському голові, і підприємству, що ми все-таки їх випускаємо, тому що люди користуються. Користуючись таксі, набагато би більше витратили своїх коштів. Так чи інак, їздити тролейбусами вночі хмельничани зможуть до кінця року. А далі влада міста визначиться, чи продовжувати роботу такого транспорта, чи поставити крапку на такому експерименті. Тетяна Пресикар, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.